Ні, у нас нема вибору. У нас є з вами обов'язок. Обов'язок перед тими, хто поливав своєю кров'ю цю землю святу, на котрій ми стоїмо. Приїжджала машина з кабінету міністра. Ми б її пропустили, нас тут мало людей було, просто всі скандували ганьба. Ну тут вискочили, ОМОНовці, беркутовці, не знаю. Начали людей отталкивать в сторону, бить, лупцевать дубинками. Була така небольшая драка. Так що провокацію осуществили это со стороны Беркута или ОМОНа. Я не знаю, хто там в касках стоял. Що таке Азійський Союз? Це підписати угоду з дияволом. Це підписати угоду з тими, хто знищив голодоярців, хто голодомори тут впроваджував. Знищив понад 15 мільйонів українців на наші куни і канібали. Мені дуже жалко. Мені кажуть, якби я стояла на тій стороні, так я б це все скинула. І просто пішла сюди, прийшла на цю сторону і сказала все. Що хочете зі мною то робити, але я б там ніколи не стала. Ви знаєте, в чому різниця? В тих умовах, які видвигають. Саша, так, а вона...